Добрий вечір. Це тема дня. 27 січня світ відзначив Міжнародний день пам'яті Голокосту, який був встановлений Генеральною асамблеєю ООН 1 листопада 2016 року. Ініціаторами прийнятого документу виступили Ізраїль, Канада, Австралія, Україна, Росія, Сполучені Штати Америки. А їх співавторами більше 90 держав. І сьогодні гість нашої студії – голова Миколаївської єврейської громади Михайло Гольденберг. Михайло Давидович, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Сьогодні в Миколаєві згадували загиблих під час Голокосту і вшановували тих, хто пережив ці трагічні роки. Я пропоную матеріал наших колег зі служби новин Світлани Кльосової, Олександра Гордієнка, Юлії Кускової та Ігоря Чорного. Прошу. В рамках проєкту «Театр очевидців» актори театральної студії Миколаївського товариства єврейської культури презентували виставу «Стіна». Оттуда возвращаешься с трудом. Коли ти читаєш підручнику історії, як це все сталося, це зовсім інше. А коли ось спілкуєшся з людиною, яка це пережила, це набагато сильніше пропускаєш через себе. Куда не кинулся бы ты, везде стоит стена. Стена твоих потухших грез, бессмысленных побед. Стена несбывшихся надежд, мечтаний прошлых лет. Стена растерзанной любви, стена жестоких слов, сгоревших до золы страстей, стена кошмарных снов. Робота над проєктом «Театр очевидця» розпочалася у грудні 2017 року. Мета – розповісти про трагедію єврейського народу молодому поколінню. Те, що ми сьогодні побачили, це є перша основа. Це не якийсь літературний твір чи спогади, які записані вже кимось. Ці історії, які ми почули, це є справжні переживання очевидців та розповідь про них підростаючим поколінням і як слідство, як наслідок хвилювання цього підростаючого покоління, це є, мабуть, ціль проєкту «Театр очевидців». З цього місця у 41-му нацистські окупанти відправили на розстріл понад 10 тисяч євреїв. Сьогодні сюди принесли квіти рідні та близькі розстріляних людей. Серед них Людмила Редькова. Жінці вдалося уникнути гибелі. Тоді їй було 5 років. Чудом уцеліла. Чудом. Дивом вціліла. Дивом. Тому що ось на цьому місці стріляли. Коли востаннє ось на цьому місці стріляли? Це було просто диво. Я вважаю, а мама була українка. Але тоді довго не розбирались. До того ж, по доносу сусідів. Є те, що називається кадіш. Є те, що називається кадіш. Кадіш – це поминальна молитва. Текст цієї молитви говорить про те, що ми молимось за душі цих людей. І просимо Всевишнього, щоб люди стали ближчими до Бога. І все те, що стосується їх духовного продовження життя, було успішним і спокійним. Я нагадую, це тема дня, і сьогодні гість нашої студії – голова Миколаївської єврейської громади Михайло Гольденберг. Михайло Давидович, зараз ми подивилися сюжет наших колег зі служби новин. Будь ласка, ви приділяєте чимало уваги пам'яті жертв Голокосту. А які заходи ви проводите, крім головного дня пам'яті, протягом року? Адже ви не сидите і не чекаєте на цей день, а ви постійно в роботі. Безусловно, ми ні сидя, ні стоя, ні чекаємо іменно цього числа, щоб його відмітити, і все. Я би навіть більше того сказав, в вашому питанні розділено, як би ви називаєте це головним днем, в довгій записі різних. Міжнародний день, так. Да. Но я считаю,
этот день, ну, каким-то пиковым, но вот главным, я считаю, вот именно вот это вот повседневные занятия с детьми, поездки в места бывших еврейских местечек, где были уничтожены все еврейские жители, ухаживание за памятниками сохранившимися и попытки привнести преподавание этой темы в учебные заведения, проведение конференций, семинаров в этих учебных заведениях, подключение к ним преподавательского состава и молодежи. Вот это я считаю самым главным, потому что один день не может решить проблему, а она есть. Это проблема донесения до, ну, по сути, до каждого человека, донесение того, не столько самого ужаса того, что происходило за эти годы Холокоста, сколько донесение тех причин, корней появления вот этой расовой теории, корней возникновения нацистских лозунгов и корней того, как в цивилизованном государстве, я имею в виду Германию, охватила эта страшная идея, охватила весь народ. Конечно же, которая исходила от власти, от вождей, от лидеров. Вот это самое главное, я считаю, вообще в работе с темой Холокоста не только еврейских организаций, но и как минимум учебных заведений. В Миколаєві під час окупації гітлерівцями було чимало концтаборів, і там були і євреї, люди різних національностей. Але сьогодні ми згадуємо жертв Голокосту. Будь ласка, Михайло Давидович, в селі Богдановка Даменівського району було знищено гітлерівцями більше 55 тисяч євреїв. І саме на тому місці ви встановили пам'ятний знак, так? Да, на этом месте это памятный знак был установлен жителям, на тот момент жителям Израиля, бывшим одесситам, который собрал эти средства и на них установил этот памятник, достаточно скромный. И это место очень знаковое, безусловно, потому что это одно из, по-моему, трех мест, которые упоминались как места самые страшные в эпоху Холокоста на Нюрнбергском процессе. Ну, даже не в этом дело, а дело в том, что это действительно страшное место, и оно находится, в недоступной зоне, я имею в виду недоступность транспортная. И вот сейчас мы пытаемся как-то инициировать реализовать обещанное президентом строительство моста через Южный Буг, между Южноукраинском и Богдановкой. Вот. Ну, надеемся, письмо писали и от американской организации, которую возглавляет Митя Быков, бывший одессит, выживший в этом лагере. Я ему помог это письмо написать в адрес и нашего главы облгосадминистрации, в адрес депутата, народного депутата Ливика с просьбой содействовать вот строительству подъездных путей, потому что сам мост был обещан президентом. Мы надеемся, что это будет сделано. Это кроме того, что это обеспечит нормальное сообщение между берегами для жителей, это еще и позволит улучшить доступность этого места для туристов, для людей, изучающих эту тему. Але незважаючи на те, що туди важко добиратись, там все ж таки і встановлений пам'ятний знак, і висаджена алея пам'яті, і висаджена більше 125 дерев, так? Да. І мало того, обов'язково я хочу упомянути школу директора Алексея Поспелова, школу Богдановскую, и ребят, и учителей, как они трепетно относятся не просто к этому памятному месту, но и к самой этой теме. Это очень здорово. Ну, я полагаю, что если бы хотя бы половину того, что делает Поспелов и учителя в этой школе, делалось бы в других школах, то новые поколения знали бы и понимали, какие метки в обществе есть, указывающий на то, что оно движется не в ту сторону.
чему надо препятствовать, чтобы не допустить повторения геноцида для любого народа. Для любого народа. Цікава історія життя і рятування цієї людини, Міті Бикова, який поставив за допомогою вашої організації цей пам'ятний знак, якщо в двох словах можна? Ну, он не столько памятник этот ставил, а он вот участвовал и инициировал посадку этой аллеи. А кто его знайшов? Як ви його знайшли? Он нашелся сам. А спасся он просто благодаря тому, что с какого-то момента, ведь это зона Транснистрии, и там хозяйничали румыны. Неправильно, крайне неправильно говорить, что под румынами было легче, отнюдь. Но у них были другие методы. Они так же, как и нацисты, осуществляли этот геноцид. Однако с какого-то момента, когда уже произошел излом в ходе военных действий на Германо-Советском фронте, они просто окружили проволокой, ну, собственно говоря, он и был окружен, этот лагерь. Они усилили вот это ограждение и оставили людей просто умирать. И они жили на подножном корме буквально, то есть они выжили, ну, можно сказать, случайно. Вот так это произошло. Моя колега Катерина Лисюк побувала сьогодні в домі ще одного свідка тих трагічних подій. І давайте подивимось її матеріал, будь ласка. Леонід Каменський народився в 1934 році у Миколаєві в родині єврея та українки. Родителі мами, отчим. Батьки мами, відчим були проти радянської влади. Вони не любили радянську владу, не любили євреїв, і вони були проти шлюбу цього. Тому, коли мама все-таки без згоди батьків вийшла заміж у 32-му році, їм, звичайно, не було де жити. Коли почалась війна, родина жила у Кіровограді, нині Кропивницькому. Батько одразу пішов на фронт, а мама з сином намагалися евакуюватися. Але не встигли, опинилися в окупації. Вдалося отримати дозвіл повернутися за місцем проживання – до Миколаєва. І мама з сином рушили додому. Дороги були абсолютно порожні. Нікого з людей, ніхто нікуди не пересувався, а в кюветах ще валялись трупи. Причому вони були вже надуті, вони вже напіврозкладені були. Леоніду Іллічу і досі важко пригадувати побачене. Мені запам'яталось найбільше Крутий Яр, де були звалені. Мабуть, бомбування було перед нами. Мені вже був 8-й рік, ось такий яр, і там тіла. Мені запам'яталась жінка в блакитній сукні. Родина матері прийняла, але дорікала одруженням з євреєм. А ще й сусідка підбивала інших сусідів написати заяву у гестапо. Ви знаєте, кого ми утримуємо? Ви знаєте, що вони обидва, чоловік та дружина, члени партії? Ви знаєте, що він єврей, чоловік? Тому можете собі уявити, 30-річна жінка, чи скільки там їй було тоді. Кожен грюк, кожен стукіт відгукувався у її серці, що ось-ось прийшли за нами. Після звільнення Миколаєва та закінчення війни була школа, училище, військова служба, університет, робота, дружина, син, онуки та правнуки. Я вам скажу так, якби мені потрібно було прожити життя наново, я б його точно так і прожив. Я не зробив у житті ніяких помилок, і мені нема про що шкодувати. Це тема дня. Ми сьогодні згадуємо жертви Голокосту разом з Гольденбергом Михаїлом. Михайло Давидович, будь ласка, а скільки, чи знаєте ви, залишилось в Миколаївській області свідків тих трагічних подій, чи потребують вони допомоги, чи допомагаєте ви їм, будь ласка? К числу свідетелей относятся как те люди, которые пострадали от именно от этого геноцида, ну, остались чудом живы, те, которые спасали праведники. Это вообще отдельная тема, и вскользь как бы не совсем этично об этом говорить. И местные жители, которые, ну, наблюдали это, которые видели это, некоторые участвовали в этом процессе убиения. Если сказать о спасшихся, они у нас все найдены на учете. То есть это те, кто был под оккупантами.
в разных ситуациях, либо в гетто, либо в концлагере, либо просто скрывался, вот как Леонид Ильич рассказывал только что. И таких людей около 60. Я говорю около, потому что люди уходят. Это, может быть, даже и так, что сегодня утром их было 62, а к вечеру 61, к сожалению. О праведниках, то есть о тех людях, которые ну, под угрозой не просто собственной гибели, а гибели всей своей семьи, так, таков был закон оккупантов, укрывали, все-таки, укрывали и прятали еврейские семьи, детей, родителей. И таких на сегодняшний день на территории нашей области осталось 3 человека. Мы помогаем как праведникам, так и вот выжившим в годы оккупации, в годы нацизма на нашей территории. И помощь самая разная, конечно, она, в общем-то, косвенно материальная, то есть и медикаменты, и продукты, по возможности патронажное обслуживание. Так что эти люди под нашим вниманием находятся. Ну, це головне, що вони не кинуті на самоті. Михайло Давидович, ось театр очевидців розказати, щоб жити. Будь ласка, кілька слів про це. Ви готуєте виставу, я знаю, і там багато чого цікавого, але і трагічного. Да, этот спектакль, вот вы могли видеть фрагменты в начале сюжета. Этот спектакль сегодня прошел на нашем вот таком поминальном на этом мероприятии, которое проходило в нашем культурном центре сегодня утром. И этот спектакль, который готовился целый год, он аналогичные постановки делались во многих городах бывшего СССР, и очередь в этом году дошла до нас. Конечно, как я сказал только что, люди уходят, поэтому очень сложно было найти тех, которые в силах и в состоянии были вот говорить об этом, а в том тоже и смысл именно формата этой постановки, чтобы люди, которые прожили, да, которые пережили это, поделились с этим с подростками, с молодежью, и на основе их воспоминаний, на основе того, как и что восприняли дети, делать вот эту постановку. И вообще смысл, основной смысл этого, это вот как бы слияние этой темы, знания людей, переживших это, и тех, кто не знал об этом. Передача этой информации, вот то, о чем я тоже вначале говорил, что для нас важно, чтобы знание об этом и понимание причин, основ и угроз этого, чтобы перешло в души и головы молодого поколения. Вот именно это и задача была поставлена для этого спектакля. Он прошел. Алексей Павлищев, наш режиссер театра, театральной студии, составил текст вот этой постановки и отрежиссировал. Ну, я считаю, что достаточно успешно это прошло. Чи плануєте ви і у подальшому таку виставу, щоб її могли дивитись миколаївці? Ну, а можливо, і не лише миколаївці? Да, я думаю, що ця тема касається нашої повсякденної діяльності, наших програм, общества єврейської культури, яке входить в состав нашої общины еврейской. Так что это было бы правильно спросить у руководителя общества еврейской культуры Полины Григорьевны Рыскер. Но я думаю, что она востребована, эта постановка востребована и должна быть вывезена за рамки нашего культурного центра и показана быть, ну, где можно будет и где позволит и время, и силы. Це зробити. Час плине, і людей, як ви вже зазначили, стає все менше і менше, і свідки тих трагічних подій, вони теж уходять у той світ. Будь ласка, як зберегти все ж таки пам'ять, щоб і майбутнє покоління теж знало про ці страшні роки? Не лише сьогоднішні люди, які живуть, вони ще спілкуються зі свідками, вони ще відчувають той дух. Але коли не буде свідків, як зберегти пам'ять? Да, ми зараз якраз знаходимося на вот этой пограничной зоне, когда уходят последние свидетели, именно те, кто пострадал от этой беды. И
Большую помощь в сохранении этой памяти, конечно же, оказывают ученые, краеведы, архивисты, в сборе этих данных, в сборе фактических данных. Мы помогаем издавать эту литературу. Она находится в библиотеках города, в библиотеках школьных. Но этого, конечно, недостаточно. Без подключения системы образования, а я сейчас занимаюсь тем, что вот мне должны прислать все основополагающие законодательные документы о преподавании темы Холокоста в учебных заведениях и учебники. И я думаю, через наше управление образования, областное, вот выйти на, ну, уже на фундаментальное решение этого вопроса, с тем, чтобы это преподавалось, с тем, чтобы эти знания попадали в голови, как я сказал, в души и сердца нових поколений. Тобто ваше бажання, щоб цей предмет, як пам'ять жертв Голокосту, він був введений як основний предмет в да, без, шкільну без програму? Системи, без системи, без систематизації цього процесу ми дуже малу каплю привносим своей, лично своей роботи вот, в сохранение этой памяти. І от, смотрите, стіна. Название этой постановки «Стена». Это та стена, можно разные пояснения давать, почему именно такое название было выбрано. Но я полагаю, что одно из объяснений – это вот та стена, которая на сегодня еще стоит между пережившими, между теми событиями и современными поколениями, как стена, перегораживающая вот поток этой информации к нашей молодежи, которую мы должны развернуть, разрушить. Вы думаете, что эту стену можно подолать? Ну вот только таким методом системным, о котором я сказал, только так. Иначе это будут просто капельки, вот, капельки воздействия. Михайло Давидович, як ви вважаєте, яку... Який висновок можуть зробити тут у нас на Миколаївщині, не лише взагалі у світі, а саме на Миколаївщині? Адже тут дуже багато було таких трагічних подій. Ну, як ми можемо об этом гадати, загадувати об этом? Ну, я думаю, що... Це саме ваша думка, особиста. Моя мисль. Так. Ну, я думаю, что все-таки усилия, совместные усилия и нашей власти, что очень важно, все-таки приведут к тому, что вот сдвинется вот знание, понимание того, что было, сдвинется в сторону людей, не только молодежи. И что понимание этого вот действительно станет преградой для возрождения, не дай Бог, вот подобных страшных ситуаций. Чи є у вас співпраця з владою, чи розуміє влада такий головний висновок, який треба зробити, і щоб не було повтору? Я думаю, що недостатньо розуміння у владі о том, як ми і що ми думаємо об этом процесі. Недостатньо. Є різні мої видіння і розуміння, чому. Но вот полагаю, что мое обращение, которое я сейчас готовлю в управление образования, в обладминистрации о преподавании этого предмета, я думаю, что оно как-то в лучшую сторону изменит мое мнение. Ну що ж, будемо сподіватися, що ви будете почути і нашою владою теж. Михайло Давидович, спасибі, що ви були з нами. Ця тема сьогодні обговорена, а що буде завтра, побачимо. На все добре.